Лекція 12. В універмазі У нашому мікрорайоні недавно відкрили новий універмаг. У ньому є багато різних відділів одяг, взуття, парфумерія, посуд, канцтовари, побутова техніка, побутова хімія. У відділі готового одягу є великий вибір чоловічого, жіночого і дитячого одягу вітчизняного виробництва. Тут можна купити костюми, спідниці, сукні, штани, блузки, светри, джинси. Також є модні пальта різних кольорів, фасонів, розмірів. Щосезону з'являється нова колекція. Якісний і елегантний одяг можна придбати за помірними цінами, а ще більше пощастить, якщо вдасться натрапити на сезонні знижки. Заходимо у відділ зі взуттям. Тут величезний вибір взуття на будь-який сезон кросівки, елегантні туфлі, босоніжки, вишукані чоботи, а також черевики. Взуття переважно шкіряне. Не можемо оминути парфумерію. Адже тут весь час з'являються якісь новинки, особливо французькі парфуми. І обов'язково потрібно зайти у відділ побутової хімії, де можна купити пральний порошок. Рідину для миття посуду і туалетне мило. Як чудово, що все можна купити в одному місці. Діалог 1. Наталко. Чи в тебе є час піти за покупками? Куди саме хочеш іти? Я хочу, щоб ми з тобою пішли сьогодні до крамниць Діана. Там почався розпродаж верхнього одягу від відомих європейських дизайнерів. Знижки 30-50 Звичайно. Дякую, що сказала. Але думаю, що ціни нам не по кишені. Навіть якщо є 50відсоткові знижки. Побачимо. Може, якраз пощастить. Діалог другий. Скажіть, будь ласка, у вас є темні костюми? Так. Ви бажаєте однотонні у клітинку чи у смужку. Мені подобаються однотонні. Віддаю перевагу темно-сірому кольору. Можу запропонувати вам цей костюм. Це вовна? Ні. Тут 60% вовни і 40% синтетики. Але він практичний, не мнеться. Можна його приміряти? Звичайно. Дуже мені подобається. Як мені в ньому? Чудово, вам дуже личить. Дякую. Скільки він коштує? П'ять тисяч гривень. Це дуже дорого. На жаль, дешевших немає. ДіаОКЦеті. Я хочу купити собі ось цю куртку. Дуже гарний фасон і колір. Можеш приміряти? Як? Личить? Так, але розмір не твій. Погоджуюся. Приміряю 38 й розмір. Але залишився колір, який тобі не подобається. А ти, Петре, може, купиш цей піджак? Ні, дякую. Він мені не по кишені. Шкода. Доведеться піти до іншої крамниці. Діалог 4. Добрий день. Я хотіла б купити у вас спідницю. Який колір і фасон вас цікавить розмір? Мене цікавить пряма спідниця чорного кольору. 36 розмір. На жаль, прямих спідниць потрібного вам кольору і розміру в нас немає. Дякую. До побачення. Діалог п'ятий. У вас є черевики 37-го розміру? Так. Якого кольору вам потрібні? Чорні. Ось є такі моделі. Можна їх приміряти? Звичайно. Лівий черевик трохи муляє мені в пальцях. Це не босоніжки. Може, вам потрібне взуття на один розмір більше. Ні, все гаразд. Я думаю, що вони розійдуться під час носіння. Діарок шусти. Мені потрібен порошок для прання кольорових тканин. У нас є різні пральні порошки. Для автоматичного прання, для ручного прання, з різними запахами. Який вам потрібен? Для автоматичного прання. З морським запахом. Будь ласка. Це все. І ще рідину для миття посуду. Скільки все це коштує? 20 гривень 50 копійок. Діалог 7. Добрий день! Хочу купити крем для рук, крем для обличчя, мило і лак для волосся. Можу порекомендувати крем для рук української фірми Біотон. А який саме крем для обличчя хочете? Зволожувальний. Будь ласка. Цей французький з екстрактом ромашки вважається найкращим. Вам усе упакувати? Так, якщо можна.